допоможе сповільнитися, прислухатися до себе та призупинити внутрішній діалог, а також знизити рівень тривожності. Для найкращого результату рекомендується прослуховувати цю медитацію регулярно перед сном або в ті моменти, коли вам необхідно зменшити внутрішнє напруження або зняти стрес. Ця медитація навчить вас створювати спокійний та гармонійний стан розуму. Це стан, в якому покращується свідомість і розуміння своїх думок і вчинків. У багатьох людей в голові постійно відбувається внутрішній діалог з самим собою. Одна думка швидко змінюється іншою, і так на протязі всього дня і навіть вночі, коли ви не можете заснути. І цей діалог не зупиняється навіть коли ви лягаєте спати. Або, можливо, у вас є звичка програвати подумки весь день або минулі події. І ви опиняєтеся в замкненому колі марної розумової активності, яка не дає можливості розслабитися і насолоджуватися життям. Така звичка часто призводить до хронічної тривожності, депресії та безсоння. Тому ця медитація допоможе вам навчитися глибокому розслабленню та допоможе сповільнитися, прислухатися до себе та призупинити внутрішній діалог, а також знизити рівень тривожності. Перед прослуховуванням варто усамітнитися, відключити дзвінок телефону і скористатися навушниками, щоб повністю зануритися в процес медитації і якісно приділити час собі, своєму тілу і свідомості. Ця медитація – це час для себе, щоб побути наодинці з собою, і зараз не потрібно докладати ніяких зусиль. Не потрібно прислухатися до кожного слова. Просто дозвольте собі подумки блукати, подорожувати і просто бути в процесі та занурюватися все глибше розслаблення тіла та розуму. І навіть якщо ви заснете в процесі цього трансу, ваша свідомість все одно засвоїть цю медитацію на підсвідомому рівні. А зараз я попрошу вас зайняти зручне положення, сидячи або лежачи. Відчуйте зручне положення в просторі. І якщо хочеться, можна прикрити очі або ж знайти зручну для погляду точку перед очима. Відчуйте під собою опору і те, наскільки зручно ви розташувалися. Проскануйте внутрішнім поглядом своє тіло. Перевірте, щоб ваші руки і ноги не були переплетені та розташовувалися вільно. Зробіть глибокий вдих та повільний довгий видих. Відчуйте зосередженість на собі і те, як ваша увага знаходиться всередині вас. І зараз у вас в голові можуть з'являтися різні думки. Просто дозвольте їм з'являтися і зникати. Можливо, ваша увага почне переміщатися від однієї думки до іншої. Просто спостерігайте це, але не занурюйтесь в них, а йдіть за моїм голосом. Просто будьте тут і зараз. Відзначайте відчуття в тілі, усвідомлюйте їх. Просто спостерігайте і дозвольте собі подумки блукати і подорожувати. Прислухайтеся до свого подиху і спробуйте просто спостерігати своє дихання. Зробіть глибокий вдих, повільний, довгий видих. І відчуйте, як ваше тіло починає розслаблятися. І хоча ви ще не усвідомили це, але ваше дихання вже змінилося. І ви стаєте більш спокійним і більш розслабленим. І ваше тіло стає важким, і з кожним наступним видихом ще більш важким. І для того, щоб вийти на більш глибинний і розслаблений рівень свідомості, я буду рахувати від 10 до 1. І на кожній наступній цифрі ви відчуєте, що занурюєтеся все глибше, розслабляючись все більше і більше. Ви перейдете на більш глибинні і здорові рівні свідомості. І щоб повна релаксація йшла більш ефективно, відчуйте, як розслаблення повністю проникає всередину, розслабляє тіло і розум. 10. Уявіть, як розслаблення проникає через верхівку голови і знімає напругу з чола. М'язи чола повністю розслабляються. 9. Уявіть, як живильне розслаблення повільно спускається на ваші очі, розслабляє очі, повіки. Відчуйте, як вони повністю розслабилися. Повіки стали важкими. 8. Відчуйте, як розслаблення опускається ще нижче. Розслабляються м'язи обличчя, нижче і нижче. Розслабляються м'язи губ, щік, і обличчя стає спокійним і безтурботним. Зробіть глибокий вдих і повільний повний видих. І видихаючи, відчуйте, як розслабляєтеся ще більше. 7. Відчуйте, як розслаблення рухається ще нижче. Розслабляється шия, розслабляються м'язи плечей, і ви занурюєтеся ще глибше, і вже ви можете відчути себе дуже розслаблено. 6. Уявіть, як розслабляються ваші руки, передпліччя. Відчуйте, як цілюще розслаблення опускається до зап'ясть і кістей. І ваші долоні стають теплими і важкими. Розслабте їх та відчуйте пульсацію в кінчиках пальців. Відчуйте, як кожна клітинка вашого тіла насичується киснем і цілющою енергією розслаблення. 5. Уявіть, як розслабляються м'язи грудної клітки і як розслаблення повільно проникає всередину грудей. Розслабляє і заспокоює ці органи. І ви можете відчути своє дихання і биття свого серця. Ваше дихання спокійне і рівне. Серце б'ється рівно і ритмічно. Відчуйте, як ви наповнюєтеся щільним спокоєм. Хвилі спокою розливаються по всьому тілу, і ви повністю спокійні. Ваше дихання рівне і легке. 4. Розслаблення рухається уздовж живота і розслабляє всі внутрішні органи. Воно зцілює ваше тіло. Відчуйте, як ви повільно занурюєтеся в стан душевного та фізичного спокою. 3. Почуття розслаблення опускається ще нижче, до тазу. Відчуйте, як розслаблення проникає в стегна і поширюється ще нижче. Відчуття розслаблення спускається до колін і рухається ще нижче. 2. Все глибше і глибше до повного розслаблення. Відчуйте, як розслаблення тече до підошв. Ви можете відчути пульсацію в обох ступнях. Це залишки напруги залишають тіло. 1. Тепер ви повністю розслаблені. І кожен раз, розслабляючи тіло і свідомість, ви будете занурюватися ще глибше і легше, ніж в цей раз. Відчуйте, як ваше тіло приємно розслаблене. Ви можете відчути, як тепло розливається по всьому тілу, як здорова енергія наповнює ваше тіло. І тіло стало теплим і важким. Всі клітини свідомості заспокоїлися, і ви наповнені глибоким, міцним спокоєм. І в своєму звичайному житті ви можете легко впоратися з усім, що вас хвилювало і непокоїло. Ваш організм відпочиває і відновлюється. Уявіть, як приємне розслаблення розливається по всьому тілу. Все тіло занурилося в здоровий, міцний сон. Всі внутрішні органи відпочивають, відновлюють свої сили. І в усьому тілі нерви і м'язи наповнюються спокійною енергією. Все тіло занурюється в глибокий сон. Тепер подумайте, яка зміна була б сприятливою для вас в вашому житті. Про те, що допоможе вам подолати всі труднощі і перешкоди. І кожен раз, перебуваючи розслаблені, ваш розум і ваша свідомість зможе здивувати вас новою ідеєю і новим рішенням і почуттям впевненості. І з кожним днем це почуття впевненості в своїх силах буде зростати і допомагати вам справлятися з будь-якою ситуацією. І це почуття розслаблення буде вашим ресурсним станом, для подолання будь-яких складнощів, адже всередині вас закладені всі знання і розуміння справжнього щастя. І кожен раз, занурюючись в розслабляючий транс, ваше здоров'я буде поліпшуватися. Ви будете почувати себе більш спокійно і розслаблено. Відчуйте, як ваші сили повертаються до вас, і ваша психіка стає міцнішою, і організм насичується енергією, і з кожним днем ви відчуваєте себе краще і здоровіше. І саме зараз ваше несвідоме може знайти оптимальні шляхи для використання цього ресурсу і використовувати його щодо теперішнім і майбутнім ситуаціям в вашому житті. І це дуже важлива і дуже потрібна робота може тривати і в звичайному бадьорому стані, і у вісні, може тривати і довше, стільки, скільки необхідно, щоб ви могли скористатися результатами роботи своєї підсвідомості. І є якась частина цієї роботи, яка повинна бути виконана саме тут і зараз. І коли ця частина роботи буде виконана, ваше несвідоме дозволить вам спокійно заснути та поринути в глибокий, міцний, відновлюючий сон. І після цього цілющого сну ви зможете прокинутися бадьорим і повернутися в бажаний стан, коли ви готові приступити до звичайних справ, відчуваючи всередині наповненість і силу.